Сьогодні ми святкуємо 65-ту річницю з дня створення нашої славетної військової частини. Вітаємо тих, хто сьогодні виконує бойове завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. Сумлінно виконує обов'язки вартової внутрішньої служби. Щодня організовує всебічну підготовку особистого складу, здійснює забезпечення його повсякденної діяльності. Вітаємо ветеранів військової частини, волонтерів та благодійників. Запрошується командир військової частини А-21-10 підполковник Резников Олександр Валерійович. Дякую. Шановні ветерани, шановні гості, шановні присутні, шановні офіцери, прапорщики, сержанти, військовослужбовці. Я всіх хочу привітати з цією значною датою, 65-ю річницю створення нашої військової частини. Скажу так, що 65 років для когось – це ціле життя, для історії – це лише міг, взмах, вій. Але, шановні ветерани, я вдячую вам за те, що на протязі цих 65 років ви вкладали душу, серце в розвиток нашої частини, в розбудову нашої частини. І, як кажуть, саме головне – це кінцевий результат. Сьогодні є кінцевий результат, наша частина – одна з найкращих. Нас осталось небагато, але дійсно наша частина – одна з найкращих. Ми виконуємо всі завдання, які нам ставлять старші начальники. І це однозначно завдячую вам. До привітального слова запрошується заступник міського голови Сокол Юрій Олександрович. Від щирого серця хочу вас привітати з вашим дуже гарним ювілеєм. 65 років – це дуже цікава цифра, вона дуже поважна. І першочергово хочу вам подякувати за ту працю, яку ви робите, завдяки якій у нас в нашому місті мир, спокій, і ми можемо працювати, можемо жити, насолоджуватись нашим життям. Дякую вам і щиро вам бажаю міцного здоров'я і від себе особисто, щоб вже швидше закінчились ці події на Сході, і щоб ви також мали мир і займалися, як я завжди бажаю військовослужбовцям, щоб займалися своєї військової справи, навчались, тренувались, але жодним чином не застосовували свої знання в житті. Дякую вам і хочу від міського голови зачитати вам вітальний лист з нагоди вашого свята. Щиро вітаю вас особисто та військовослужбовців військової частини А-21-10 з нагоди 65-річної річниці створення. Славетний шлях пройшли військовослужбовці під своїм бойовим прапором, підтверджуючи своє призначення захисників батьківщини.
Свідченням цьому є високий професіоналізм та вірність військовій присязі, відданість військовій справі та обраному шляху. Впевнений, що особистий вклад частини і надалі з честю буде високо нести своє звання, продовжувати та збагачувати кращі традиції військових Збройних сил України. Бажаю вам незалежної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, багатовікового здоров'я та звершення всіх ваших мрій та побажань. З повагою, міський голова Андрій Петрович Фісак. Дякую вам і ще раз вітаю вас з нагоди вашого свята. До привітального слова запрошується директор НЗФ з юридичних питань Бовкун Євген Іванович. Добрий день, шановні колеги, я можу вас так назвати, і це мені дуже приємно. Дозвольте вас привітати 65-ю річницею вашої частини, побажати вам від голови правління генерального директора Нікопольського заводу феросплаву Володимира Семеновича Куцина побажання щастя, здоров'я, вдачі, миру, і ми завжди готові вам допомагати. До привітального слова запрошується Кисельову Раїсу Михайлівну. 65, як уже сказав Олександр Валерійович, це много или мало? Конечно же, если по сравнению с жизнью человеческой, 65 – это мудрость, это сила, уже достижение. А если в сравнении с жизнью планеты, то это где-то маленькая-маленькая песчиночка, где-то маленькая-маленькая пылиночка. Поэтому хочется, чтобы воинская часть наша развивалась, жила, процветала, ибо воинская часть и их верная служба – это залог нашей свободы, это залог успеха, спокойствия в мире. Вам в этот день хочется пожелать здоровья, мира, добра, тепла, удачи, любви, счастья семейного. Пусть семьи будут у вас удачи, пусть будут все здоровыми. Любите друг друга, цените, дорожите, лелейте, купайте в купели любви своих детей. Дети – это наше будущее. Здорові, життя, воно складне, але ж все залежить від нас. Тож будемо відповідальними всі на своїх місцях.